Євгенія Крячок провела журналістів Суспільного шкільними коридорами. У навчальних класах, кабінеті директора, у вчительській кімнаті, спортивному залі, туалеті, вибиті вікна, зірвані шпалери, розтрощені меблі, вирізані батареї, розкидане шкільне приладдя. Сказали, не буде внутрішнього туалету, не буде школи. Сказали, не буде внутрішнього туалету, не буде школи. Протягом літа збудували новий туалет за всіма санітарними нормами і все знищили. А ось що зробили з кабінетом для вчителів. Сюди я замовляла спеціальні меблі з поличками для методичної літератури, для папок. Все знищено. Якби я не здавала школу під ключ, я б очікувала чого завгодно, але ж все до кожної дрібнички здала. Хто за це відповість? А повинні відповісти. І тут болгарками працювали, саме болгарками, люди казали. Подивіться на класи, всі батареї зрізали. Тут був чудовий клас, початковий. Сучасна дошка, таблиці, стенди, шафи. Пані Євгенія показує навчальний клас, в якому вчителювала багато років. А це внутрішній туалет, на будівництво якого, за словами жінки, керівник місцевої агрофірми надав 80 тисяч гривень. Бачите, як виривали без початку? Бачите, вирваний нещодавно гіпсокартон. Усе знівечене. Тут був бойлер, немає бойлера. Ось тут все було гарно виконано, красива стеля. У санстанції мені надали будівельні норми щодо внутрішнього туалету. І ми все зробили за цими санітарними нормами. Були 4 кабінки. А зараз де унітази? Де? Тут були 2 чудові нові умивальники. На кабінках гарні євродвері і всюди сучасне освітлення. За словами Євгенії Крячок, ключі від школи з 2013 року були у сільській раді Різдвянки. Її голова Григорій Білик телефоном пояснив журналістам Суспільного, що Різдвянська загальноосвітня школа є комунальною власністю Новомиколаївської районної ради. І саме вона несе відповідальність за стан будівлі навчального закладу. Ніякого відношення Різдвянська сільська рада до школи не має. Це майно комунальна власність сіли селищного Миколаївського району. Розпоряджалася район, Миколаївська районна рада. Вона виносила рішення про призупинення, вона виносила рішення про закриття. Майно все там не наше, взагалі ми там ні за що не відвічаємо. Дійсно, вони там, ну як, школи приїжджали, ті брали плафони, ті брали посуду, ті брали якісь столи, щоб це було удобно, щоб їм всім не заїжджати в району, туди, в Новоніколаївку. Залишили ключі в Різдвянській сільській раді. Ну, дзвонять там, що прийдуть ті, то там, і та людина, вони там беруть, то їхнє майно, ми за його не відповідаємо. Хто забирав майно? Хто вивозив майно? Ні, ну, забирали як? Вони там, наприклад, яка школа, там, їм 2 їм стола треба, ну, це їхня вся структура. Ну, це саме, завідуюча районного дзвону, що прийдуть там із школи Терновацька, візьмуть 3 стола. До 2013 року в Різдвянській загальноосвітній школі 1-3 ступенів навчалось 30 дітей. Тоді ж, у серпні, рішенням сесії Новомиколаївської районної ради, діяльність школи призупинили з формулюванням на період проведення ремонтних робіт, встановлення системи опалення та переоснащення матеріальної бази. Діти продовжили навчання у сусідніх селах – Любицькому та Терноватому. Батьки ж на загальних зборах неодноразово заявляли про необхідність збереження навчального закладу. Однак у 2018-му рішенням чергової сесії райради школу остаточно закрили. Загалом у районі протягом останніх років закрили половину малокомплектних шкіл. На думку заступника голови Новомиколаївської райради Петра Добовика, ця тенденція продовжиться через демографічну кризу. Зокрема, у 2019-му в районі народилось лише 40 дітей. В таких школах малокомплектних виходить 42 тисячі гривень на дитину. Це дуже дорого державі. Це дуже дорого державі, да. В майбутньому ми не вкладаємо гроші. В майбутньому тепер доводять, якщо клас є 20 чоловік, коли в силу вступить цей закон, я не готовий відповідати. Зараз на днях. От, вступить він там на днях, чи завтра, чи післязавтра, чи через місяць, чи через 5. Але сьогодні в нас по району тільки в опорній школі може бути 20 чоловік. От така ситуація по цим школам. 2 роки тому Євгенія Крячок подала заяву до обласного управління Нацполіції. За фактом пограбування Різдвянської школи було відкрите кримінальне провадження. Але згодом справу закрили, каже жінка. 22 грудня минулого року село Різдвянка увійшло до новоутвореної Любицької об'єднаної територіальної громади. Якщо її депутати подадуть заяву до райради, школу рішенням чергової сесії можуть передати на баланс громади, повідомив під час зустрічі Петро Дубовик. Оскільки будівля є непридатною для навчального процесу, нові власники можуть виставити її на аукціон з подальшим використанням для господарських цілей.
Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.